У підвалі ліцею «Гармонія» у Хмельницькому люди перечікують сигнал тривоги. Серед них Катерина з Києва. Їхали з 14 годин з дітьми, з маленькими, але нас тут так зустріли, що ми заспокоїлися. Тут все класно, тепло, нас накормили. Тут ми зрозуміли, що то все, ми вистоїмо це точно. Тому що з таким народом, я думаю, ніде такого народу немає. Сподіваємося повернутися до Києва, ми дуже любимо свій дім, і ми прям віримо, що це ненадовго. Тут, у ліцеї, приймають сім'ї з дітьми, каже його директорка Людмила Висоцька. Перевагу надаємо сім'ям з дітьми, з маленькими дітьми до 8 років, оскільки є достатня кількість дитячих ліжечок, дитячої постілі. Забезпечуємо харчуванням, теплими напоями, солодощами. Людмила Висоцька розповідає, аби розвантажити батьків, з дітьми готові працювати педагоги та психолог, а ще є ігрова кімната. Минулої ночі ми прихистили близько 7 десятків людей. Це абсолютно всі були сім'ї з дітьми, з тваринами також. У нас цієї ночі ночувало 8 котиків, песик. А це вже гуртожиток Хмельницького професійного ліцею електроніки. У кімнатах, де колись жили студенти, тепер переселенці з різних областей України. Я приїхала з Луганської області, з міста Рубіжного. З Київської області ми приїхали сюди, 1,5 суток ми десь добиралися. Дякуємо, що нас прийняли тут, дуже добре. Тут поселяють усіх, розповідає директор ліцею Анатолій Розквас. Понад 400 людей, усі вже прийшли через наш ліцей. Є чоловік біля 20-30, які вже залишаються ще з п'ятниці, але більшість – транзит. Вимушеним переселенцям допомагають усім колективам навчального закладу та гуртожитку, каже директор. Ми всі розуміємо, що коли біда, то потрібно людей розселяти. Ми всі відгукнулися, люди тут, всі наші, весь наш колектив, не дивлячись на те, що оголошено канікули, всі наші працівники приходять на роботу і запитують, що потрібно допомогти, що потрібно привезти. Хтось, хто поближче, десь якесь є село, і картопля, і все, і закрутки, і гарячі сніданки, обіди, вечері, все тому, що якби, щоб людям хоч чуть-чуть було комфортно в сьогоднішніх умовах. Багато доводиться працювати? Ой, особливо ці 4 дні перших, то тяжко було. Серед тих, хто залишається на нічліг, більше, ніж на день, чимало охочих волонтерити та допомагати іншим, розповідає комендант гуртожитка Анатолій Проскурович. Я їх відвіз до знайомих волонтерів. Кам'янецька, по-моєму, 74, старий роддом. Вони зараз там працюють, їм подобається. Я думаю, що таких людей буде більше. Нагадаємо, у Хмельницькому діє цілодобовий штаб допомоги вимушеним переселенцям у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Саме там усім, хто чекає від війни, допомагають знайти житло та забезпечують усім необхідним. Надія Куриляк, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.